І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. Я продовжую грати в кар'єру в BMG Drive. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми проходили... Блін, зразу ДТП, тільки почався ролик. Ну це просто, да, на перехресті, звичайно, паркуватися не можна. Проте, пошкодження я отримав не дуже сильні. Пом'яло всього лише дверку трохи. Нічого страшного в цьому немає. Як пам'ятаєте, в минулій серії ми тікали від копів на старовинній тачці, а сьогодні у нас серія навпаки. Ми будемо, я так розумію, поліцейським, який буде доганяти такий автомобіль, як в нас був в минулій серії. Спробуємо наздогнати його, зупинити якомога швидше, для того, щоб пройти на якомога більше зірочок дану місію, щоб заробити грошеня та придбати нове авто. Так, ну що, спробуємо. Що у нас з цього вийде, ви можете якраз таки зараз і подивитись. Можливо, до кінця серії вам таку невеличку інтригу даю. Ми придбаємо 222-й Мерседес. Продамо наш 221-й та купимо 222-й. Це було б непогано, як на мене. Навіть дуже цікаво, в якій комплектації нам вдасться його купити і таке інше. Так, ну що, починаємо дану місію. Наздоганяємо такий старий ми Гавріл, він теж вроді би як. Блін, підпригує він так добряче. Тут ще й трафік у нас працює повністю. Нас занесло і ми, мабуть, намоталися на стовпа. Давайте перезапустимо дану місію. Ще разочок, дверной глазочок. Зараз ми газанем. Пошвидше, я думаю, у нас вийде його заарештувати. Можливо, потрібно його наздогнати в польоті. Але це не факт через те, що у нього тачка, мені здається, трохи потужніша за нашу. А можливо, навіть і не трохи. Щось він тут витворяє такі кульбіти. То на зустрічну смугу, то ні. Давайте його виштовхаємо на... Хотів виштовхати його на... Блін, у мене мінус кардан. В нього, надіюсь, також мінус кардан, і ми його зараз затримаємо. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Затримали. За 40 секунд затримали ми даного правопорушника. Заарештувати його, не пошкодивши свій автомобіль, або заарештувати, затративши лише 50 секунд. А, з 50 до 1 хвилини. А ми затратили 34 секунди, це, в принципі, нормально. Так, ну що, починаємо з початку. Тобто, рухаємось на лінію старту та відправляємось на наступну місію. Так, наступну місію цю ми проходили. Давайте глянемо, що у нас тут є ще за місії по поводу на рахунок поліцейських. Пограбування є на заправці та домашній арешт. Пограбування на заправці, давайте, поки ми привикли до фізики даного автомобіля, то ми це і використаємо як наш козир. Швидке переміщення в дану точку, та відправляємось ми на гоночку. А, нам тут недалеко зовсім їхати. Наш крузак хоч і пошкоджений, проте він їде добротно, газує. Так, ну що? Треба пройти за хвилину, а просто пройти, або за хвилину 10 заарештувати, отримавши мінімальне пошкодження і сильно пошкодивши його автомобіль. Ну це в нас Police Interceptor, він по-любому має бути набагато потужнішим, чим та тачка, яка в минулий раз у нас була, біленька просто. Тому надіюсь, що ми, парочка грабіжників, очистила магазин на заправці, тобто пограбували його. Доберіться до заправки та зупиніть їх. Не дайте їм добратися до укриття. Так, газ по лаз. Погнали, нам ще й потрібно доїхати до заправки, встигнути до того, як вони доїдуть до укриття. Так, тут поворот ліворуч у нас. Обережно повертаємо. Бровки не страшні даному автомобілю, проте якщо сильно газувати, ця тачка, блін, дуже-дуже швидко йде в занос. Ага, з цієї заправки вони тільки виїхали. Нам потрібно їх наздогнати, слідуючи по їхньому маршруту. Щось як ми в ролі бандиту, тут кучу ще копів, які наздоганяють. Як ми граємо за поліцейського, ми всього лише один поліцейський, який повинен ще й за час з усім справитись. Якось це несправедливо. Як ви вважаєте, дорогі друзі, пишіть в коментарі, будь ласочка.
Буде цікаво почитати вашу думку, що ви вважаєте на цей рахунок. Он, як ви бачите, наш підозрюваний виїжджає з заправки. Ми трохи відторможуємо, щоб нас не занесло тут. При виході з поворота явно на цій тачці газувати не потрібно. Навпаки, відтормозився, вирівнявся, потім дав газку. Того, що тут задній привід, її може занести дуже-дуже сильно. Благо, у нас на цій місії немає трафіку, але тачка у нашого підозрюваного достатньо таки потужна. Він нормально так від нас тікає. Хоча ми валимо теж на всі бабки на максимальній швидкості, і щось він від нас постійно віддаляється. Так, тут потрібно притормозити трохи. Трохи скинув швидкість, відпустив педаль газу. Тут навіть потрібно трохи притормозити для того, щоб справитися з даним поворотом. На повороті ми, до речі, його навіть наздогнали трохи, скоротили дистанцію між нами, проте це наш шанс його затримати. Так, де він? Він далі їде, проте його автомобіль загорівся. Все, ми його блокуємо і чекаємо арешту. Ей, стой. Стой, ямба, блін. Куди ти зібрався ще тікати? Я тебе повністю заблокую, братан. Все. Тобі вже нікуди не втікти, вже можеш нікуди не поспішати. Ну, судячи з пошкоджень, вони навіть залишилися живими. Швидше за все. Сильно пошкодити тачку у нас вийшло. І за хвилину 40 ми справились з даним завданням. Так що все чудово. Починаємо зі старту знову на нашому прекрасному, улюбленому крузачку. І які у нас тут місії ще залишилися? Це там домашній арешт, щось. Про домашній арешт. І, ого, тут ще нові місії додавалися. Небезпечні швидкості, домашній арешт. Давайте ось домашній арешт ми якраз таки і пройдемо. Asset the road ми зробили. Відкриваємо повністю карту. І який у нас тут найближчий чекпоінт, так би мовити, до даної карти. Це можемо, до речі, і сюди поїхати. Хоча ми туди вже їздили. Давайте сюди ми швиденько перемістимось, щоб їхати нам було поменше на нашому крузачку. Тому що менше їздимо, менше пошкоджуємо наш автомобіль основний. До речі, переслідування я ще не пробував ні разу робити на власному автомобілі. Так як у нас крузак достатньо... Да, ми залишились без правої фари. Проте права частина бампера і так була під перекрас через те, що у нас там були деякі пошкодження. Не пробували завершити цю погоню або втекти від поліції на власному автомобілі. Давайте зараз виконаємо дану місію та спробуємо зробити це ж цю місію пройти, якщо це, звичайно, дозволяє нам гра, на власному авто. Так, повертаємо сюди в двори. Класно, що тепер промальовано в бімки також автомобілі, які просто припарковані десь біля супермаркету чи біля дому. Це дуже круто виглядає. Так, ну все, ми приїхали на місце. Показати подробиці. Домашній арешт. Ага, тут відразу дві місії. Побіг з дому і... Ага, тут і за того можна пограти. Дорожній рух або включати, або не включати. Цікаво, давайте за поліцію зараз спробуємо виграти дану місію. Власний автомобіль, наскільки я розумію, на даних місіях брати, на жаль, неможливо. Проте зараз ми пройдемо її вперше та подивимось, чи не з'явиться у нас така можливість. Так, в першу чергу проходимо за поліцейських, потім проходимо за злоумисника, а саме особа, яка порушує правила домашнього арешту. Ну, спробуємо, як взагалі в нас буде получатися, щось грузиться довго. Бешка, блін, я таку беху хотів собі і навіть купував. Повнопривідна, проте цей Субарік теж в нас повинен непогано їхати. Трекшн контроль ми відразу виключаємо на ньому, для того, щоб нам можна було більше газувати. Бігнати цю тачку не так просто, як мені здавалося, тим більше, коли тебе так сильно заносить без трекшн-контролю. Так, давайте тоді трекшн-контроль вимикати не будемо. Вімкнемо його назад. Стартуємо. Спортивний трекшн-контроль поставимо і все. Погнали. Максимальна швидкість.
бровку зрізаємо одну, другу, не наздогнали його, врізали ступеньки. Рестарт місії, рестарт місії. Знову ж таки, побачимо, якщо тут буде по справедливості, то буде круто. В тому плані, що так як ми одні його наздоганяємо, то можливо ми від одного поліцейського і будемо тікати. А це набагато простіше, тому що його автомобіль можна просто пошкодити та спокійнесенько собі втікти від переслідування. Ого, у нас аж екран ноута нахиляється під час слідування у нас по маршруту. Так, нам потрібна якась пряма, тому що на цих поворотах обганяти його, наздоганяти дуже таки небезпечно. Він об'їжджає трафік, до речі, досить таки успішно, а ми от не успішно. Трохи вдарилися резиною об бровку. І він від нас тікає на такий добрий десяток корпусів. Виїхали ми вже тут напряму, тут можна газ не скидати. Тачка наша, в принципі, справляється навіть на повному газу, так як в нас повний привід тут. Я надію, що в нас повний привід, бо в нашого супротивника він точно повний. Ага, і він встиг добратися до точки, з якої, до якої йому потрібно було добратися. Блін, тобто його потрібно наздогнати раніше, чи він дістанеться до тої точки. Так, рестарт зразу місії. Не получилось, не фартануло, пацан к успіху шов, но не прийшов. Відкриваємо відразу двері для того, щоб ми його зараз цими дверима... Блін, у нас вони назад закрилися. Нічого страшного. О, ми, може, тут можемо проскочити. Да, проскочили, проте в нас тачку ми нормально так свою пошкодили. Давайте на цьому повороті його зараз зіб'ємо і розмотаємо об дерево. Але тільки його, наш автомобіль, ми навіть живі тут залишилися в будь-якому випадку. Швиденько заарештували його, ніяких проблем немає. Все круто. Так, почати зі старту, і давайте тепер спробуємо за зловмисника, так би мовити, пройти це ж саме випробування. Чим пошвидше втікти від поліції. Звичайно ж, тут справедливості нуль, тому що ми наздоганяли цього, так би мовити, поганця всього на одному автомобілі, а переслідувати нас буде явно з десяток автомобілей, з загородженнями, з усім іншим. Ну, це якось дуже сильно несправедливо, я вважаю. Але нам, я так розумію, просто потрібно втекти від поліції, не потрібно їхати ні на яку точку, тому ми можемо просто з'їхати з нашого приватного сектору та відправитися в поле. Так, втекти з-під домашнього арешту. Покажіть ярість свою поліції, що ви не вмієте здаватись. Вони зроблять все, щоб затримати вас. Вам потрібно лише втекти від поліції любою ціною. Постарайтеся добре спланувати відхід свій від переслідування. Так, ми тут так само виключаємо трекшн контролі, цю всю фігню, яка нам може дуже сильно... Бляха-муха, ця тачка тупо нікуди не рулиться. Взагалі, моя помилка була відключення трекшн контролю на даному автомобілі, тому що без нього він взагалі нікуди не рулиться і нормально не їде. Так, газ в підлогу, погнали, надіюсь, хтось стовба хоч намотається, хоч трошки там. На зустрічній смузі нас... Блін, її несе піпець. Просто заносить її жесть, як... Ага, загородження поліцейське. Обережно його об'їжджаємо, ніяких проблем не маємо. Все чудово, погнали, давайте тут повернемо ліворуч. Я... Так, надіюся, що вони цього від мене не очікували. На жаль, вони очікували це від мене і замотали мене об дерево. Ні-ні-ні-ні-ні, я вже трішки міг би втікти. Ще разок у нас, я думаю, точно вийде. Руль вліво-вправо кручу, поліцію обмануть хочу. Давайте задній хід. Зробимо... Так, зробити трохи по-інакшому. Не зовсім у мене вийшло. Так, я їх на тачці трохи пошкодив. Проте і свою також, на жаль, дуже сильно, тому що мені прийдеться рестартнути дану місію. Через те, що, блін, не можу виїхати з цих кущів. Все.
Все, повторити. Повторити, да. Фокус не удався в Майв з тим, щоб обманути їх і поїхати в іншу сторону. Це дуже погано. Так, давайте тут будемо їхати максимально обережно. Так би мовити, будемо надіятися на тупість цього штучного інтелекту, який керує даними працівниками закону. Об'їжджаємо легенько нашу огорожу. Блін, у нас праве ліве колесо, переднє, точніше, ліве колесо спустило через те, що ми в загорожу цю врізалися. Блін, де тут якісь польові маршрути, я не поняв. Нам потрібно з'їхати в каналізацію, це найкращий вихід для нас, для того, щоб втікти від поліції. З'їхавши туди, ми відразу... Не поняв, що в мене з тачкою? Що вона не їхала? У мене щось автомобіль був, перестав трохи їхати. Так, давайте, може... Бляха-муха. Ми тут не сховали? А, ні, сховалися трохи в кущі. Не знаю, вдасться нам втікти тут, того, що виїхати ми звідси хрен вийдемо, якщо чесно. Надіюсь, що поліцейські нас не побачать. І ці кущі будуть надійним укриттям для нашого автомобіля. На рахунок зірок, я не знаю, скривайтеся не менше 7 зіткнень. Ага, 5 хвилин, водить їх за нос, в мене не вийде. За... Скільки? За хвилину 20 нам вдалося втекти. І це навіть швидше, чим на 3 зірки. Все чудово. Ну що, хлопці, всім, кому сподобалась дана серія, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. А я далі на цьому крузачку відправлюся вже на заправочку, тому що, як ви бачите, накатався я трошки менше, чим півбаку у нас, трошки більше, чим півбаку у нас залишилося палива. Тому потрібно заправити даний автомобіль. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!